Будь-кого, хто біжить, вважають вєтконговцем. Зірвали. Ні, це чисто. Але зараз це чисто. Ну що? Наймо. На. Тут десь бачу. Де ти є? Зараз я по карті гляну. Пішов турчик. Попав. Включай машину. Щоб тур? На! Давай. Що там він де? Та був там збудував. Ще один. Такий сам взагалі догравати цю кату. По фану чисто бігти, блядь. Ворог уже бачу, лазер 98. Вот вороги! Та шо ж таке, ну не везуха, сука, сразу в еб... Я тільки на типа навівся, щоб його ебнути. Тихо, блін, Михайло, ти це ще є. Вот вона, прям даю мітку, вот вона. То, що треба замінувати, правда? То, що треба замінувати, так, та, от там нам бричка, та... Вот вона стріляє. Тихо. Підходь, став. Давай, не шифти, не шифти, просто. Давай. Як же воно голосно, супер страшно. Сішу став. Давай. Да, попробую на гусінцю посадити, а вот там вот это. Всі став сразу. Где? Ще став. Женя, кажется, она сейчас выйдет. Пошла, ще одна. Давай. Сів, не відходь, не відходь. Взрываемся с ним. Він не вбив, ну п***й. Я вбив його, ну ти поставив, все, ти, я тебе підійду, все, чекай. Пік. Є солі? Дорвалась. Але одна, як наче. А, та ні, то зараз всі підуть. Це. Та вже затримочка. Третя. Хорошо. Тобі пізда. Сер, да, сер! Бам! Бій, гад, бій. Ай. Давай быстрейше перезарядку. Закінчено, можете штурмувати. Піхота там немає. Відкопуть хаб. Йо-моє, быстрейше перезарядка, найкраще надовго. Ну давай. Ну. Вікно. Йоху, через вікно пробив. Ай-яй-яй.
Долго тебя заряжает. Ебать, какие же ты страйкеры попалил. Мы подыхаем тут так мало. Подыхаем! Горить, привет, ты уже горишь, старый, вылазь. Си-си-си-си. О, даже видно мені тут трохи, як ти його стріляєш. Він тікає. Давай за ним. Ззаду, ззаду. Та ні, куди ти їдеш? Назад, назад. Спереду. А, да. Спереду що? Все, мінус. Все, подка. Мінус, прав. Ага. Це якісь тріпочки. Просто, я тобі газуй, просто газуй, кажу, що це опасні якісь тріпочки, можуть бути з РПГшечками. Ну, сюди я приїхав, далі куди? На... Сі! От ще їхня сопля. Сі-сі-сі. Сопля? Сопля. Нет, Новий год. Все, мінус сопля. Ух, тепер давай. О, їде, курва. Танк Бебрамс. Сій. Ні, розгазуй, газуй, газуй. Я обратно, він теж бой. Треба дими, скажеш. Не треба, не треба. Я тут зупиночку, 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 Михайло. Назад, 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 назад. 530 метрів. Вони просто в домах ховаються, вони хитрі, блядь. Пробуй його вбий, коли він в домі. Там із машини тяжко попасти, і так попасти тяжко. То тобі не по полю, блядь, бігай кабанчик. Летить камер. Хто ж такий дурки? Все, закінчились патрони. Дається тепер так. А, бачу. Сюди. Треба точніше. А в нього ж так. Я хотів би точніше, але в нього ж усталость, блядь, він 2 метри пробіжав. 2 метри, сука, пробіжав, він уже все, вже трясуться руки. Блін, подбили нашого, йо-моё. Ой, вбили. Блін, тут в каналі твориться. ПВ-шку, ПВ відіняється. Так, воно наш на горі. Зараз я включаю. Снайперські вистріли йдуть. А! Ну я зараз ще раз попробую, ну це якась лажа. Ой, є бойс, мінус.